Друзяшки, всім привіт! У нас сьогодні погода ні к чорту, а це значить, що час готувати смачний зігріваючий суп з куркою. Такий суп готується відносно швидко, з простих доступних інгредієнтів, хоча я додаю декілька інгредієнтів, на перший погляд несумісних між собою, але в результаті виходить дуже корисний, смачний зігріваючий суп. Починаємо готувати. Для приготування такого супу нам потрібні будуть такі продукти, а саме курочка, у мене 750 грам курки. Можна і пів кілограма м'яса, цього буде цілком достатньо. Ми знаємо, м'яса багато не буває. Одна невеличка цибулина, одна морквина, одне яйце, картошка 3-5 штучок. Це хто любить, я люблю з картошечкою, щоб суп був поживний. Також потрібен буде лимон, а саме сок лимона, 1-2 столові ложки імбир і 2 зубчика часника. Сіль, перець і декілька приправ. Давайте спочатку наріжемо м'ясо. У мене це домашня курочка, я її вже гарненько промив. Тепер нарізаю на шматочки. Я сильно м'ясо не мільчу, такі середні шматочки, які зручно буде потім їсти, діставати з тарілки. Можна використовувати просто ляшки, можна просто грудинки. Хто що любить, суп, кого яке м'ясо є, те і використовуємо. М'ясо я нарізав на такі ось шматочки. Беремо кастрюлю. В кастрюлю наливаємо 2-2,5 літри холодної води. І в холодну воду ми відправляємо м'ясо. Буває таке, що під час приготування супа люди допускають таку помилку, а саме доводять воду до кипіння, а потім в неї кидають м'ясо. Потрібно робити навпаки, брати холодну воду, ставити м'ясо в воду і доводити до кипіння. Чому так? Якщо ми хочемо, щоб сам продукт був соковитий, то ми його кидаємо в кип'ячену воду. А якщо ми хочемо, щоб продукт віддав свої аромати, віддав соки саме бульйону, то потрібно робити навпаки, а саме ставити м'ясо в холодну воду і доводити до кипіння. Також сюди додаємо одну цілу невеличку цибулину. Беремо кастрюлю і відправляємо на вогонь. Поки вариться наше м'ясо, потрібно підготувати овочі, картошку і моркву. Картошечку ми нарізаємо дрібним кубиком, моркву соломкою. Після того, як наше м'ясо разом із цибулею закипіло, не забуваємо зняти піну. Це важливо, не знаю як на смак, але на зовнішній вигляд це впливає дуже сильно. Тому збираємо піну. Так як у мене курка домашня, її потрібно варити на повільному вогні годину-півтори. Якщо куплена в магазині, тобто фабрична курка, частіше за все це бройлерне м'ясо, то потрібно варити 30-40 хвилин. Воно розварюється набагато швидше. Наше м'ясо проварилося 1,5 години. Воно вже стало м'яке, можна відправляти картоплю і моркву. Відправляємо картошечку і моркву. Картошку з морквою варимо ще 20 хвилин. Беремо 2 зубчика часника і огризок імбиря. Часник дрібно нарізаємо, імбир натираємо на терку. Імбиря багато не потрібно, розміром в 1 часничок. Натираємо ось так на терку. Мало того, що імбир дуже корисний для імунітету людини, він ще додає приємного аромату супові. Поки вариться картопля, беремо одне куряче яйце і вибиваємо його в тарілку. І за допомогою ручного блендера його взбиваємо. Взбите яйце відкладаємо в сторону. І 5 штучок перця горошка роздавлю ножем. Після того, як наша картошка зварилася, залишилося тільки заправити наш суп і можна подавати. Беремо наше взбите яйце, ще раз отак легенько перемішати і тонкою цівкою додаємо сюди прямо в суп. Якщо яйце вливати тонкою цівкою в кип'ячу воду, утворюються такі ниточки, чимось схожі на спагетті. Дуже гарно під час подачі. Перець горошок, додаємо наш імбир і часник. Не забуваємо посолити, солимо за смаком. Також я в суп додаю трошки куркуми для кольору, небагато, менше, ніж пів чайної ложки. Перемішуємо це все. І останній штрих приготування нашого супу – це лимон. 1-2 столові ложки лимонного соку додаємо прямо сюди в наш суп. Видавлюю на ложку, тому що можуть попастися кісточки. 1,5 ложки. 2. Достатньо.
Все, наш суп повністю готовий. Накриваємо його кришкою, вимикаємо вогонь і залишаємо наш суп настоятися, постояти ще приблизно 5-10 хвилин, щоб він набрався аромату і набрався смаку. Давайте скуштуємо на смак, чи всього достатньо. Самий раз. І чесника небагато, і солі достатньо. І така легка кислинка від лимонного соку. Саме те, що потрібно. Перед подачею трошки посипаємо зеленню. В моєму випадку це петрушка. Ну і що в мене вийшло в результаті? А в результаті в мене вийшов такий ось смачний суп, який дуже гарно зігріває в холодну погоду, має дуже такий незвичайний приємний смак, гарний колір за рахунок куркуми. Готується з простих доступних інгредієнтів, готується відносно недовго, а виходить насправді смачний суп. Якщо вам сподобався рецепт приготування такого супу, обов'язково попробуйте. Напишіть в коментарях, чи у вас вийшло приготувати, чи сподобався вам смак. До зустрічі в наступних відео. Всім смачного, пока-пока. А я йду їсти суп.